Привіт, друзі! Ну що ж, починається мій такий міні-влог. О, супер, давай сметаночка. Чудово. Сметана тут у нас така, як йогурт натуральний. Ну нічого, це останнє, що важливо. Що я підготував для масонабору? Ви бачите, набрав круп'яних каш, набрав, макаронів твердих сортів, набрав сирів, які також дають досить хороший склад білка, повноцінний амінокислот. Також набрав ковбасок. Ось, і м'ясних виробів. Далі я вам покажу більш-менш детально. Додається такий досить хороший елемент, як яйця. Ви знаєте, що там склад амінових кислот хороший, плюс також є позитивний холестерин, який виводить поганий холестерин. Тому його також ми з дієтологом беремо багатько. Звісно, фруктозу ми також беремо, вживаємо, оскільки це не сушка, а масонабір. Ми його беремо достатньо, щоб було комфортно. Взяли філе, взяли, додаткову курочку, а саме крильця. Крильця ми взяли, правда? Чи ножки? Ножки. Ножки. Ось, для того, щоб прожаритися і посмакувати хрустинкою. Теж задовільнити потреби жиру. Продовжуємо. Та, добре, помідори йдуть гарно. Ну що ж, друзі, ми, закупились, закупи були фінальними, ми взяли трішки зелені, взяли також помідори, цибульку, взяли моркву і багато яблук, як зеленої клітковини, також червоний перець і моркву. Моркву, ви знаєте, що вона є також цукрована, тому ми її рідко і вживаємо, тільки для того, щоб не забувати шлунок, але підкреслити смак їди. Ось таким чином сформований наш кошик закупів на тиждень, щоб ми могли готувати і зростати. Якщо цього буде замало, доведеться коригувати. В даному випадку кількість вуглеводів прахована, прописана дієтологом. Буду її спостерігати. Рухаємось далі. До відеозйомки страв. Па-па, гарного дня! Зараз ми будемо пропрацьовувати мою найвідстоючу групу, саме центр кухні. У мене, я розкажу по секрету, дуже багато відстоючих груп. В принципі, за період на Торашку R3 я буду старатися їх працювати. А зараз ми стартуємо! Сьогодні релаксуючи в такій красі, вихідний день без тренувань. Розумію, що є багато моментів, які в натуральному тренінгу не зовсім таки адекватно сприймаються. Нещодавно отримав декілька різних коментарів, різних думок. Приємно, що люди, які є експертами в ніші фітнесу, вони тільки позитивно відгукуються і говорять, що це хороший зразок для молоді, тому що дуже мало людей можуть це опублікувати і заявити про такі натуральні трансформації. Є, звісно, також і критики, які приходять і просто щось там говорять собі, говорять, що я себе думаю для того, щоб піднімати свій бренд. І краще б я їм сказав, які саме стероїди можна вживати при такому так званому натуральному тренінгу, натуральній трансформації, яку я запланував. Я тихенько, посміюючись, віддаю славу Богу і кажу, що ті критики, які приходять до мене, що це вже їх вибір, як сприймати. Я не буду доказувати це нікому, я вже говорив це в трансляції, а буду лише говорити одне. Дивіться, ой, такий красунчик, так? Буду говорити лише одне, що я відповідаю перед Богом завдяки тому, що у нас є совість, ми можемо розуміти, чи ми діємо совісно, чи не совісно. Можливо, і це є таким індикатором, який перевірює, чи ти говориш правду, чи
ну, безмежно брешеш. Совість тобі завжди говорить на це. Я себе дуже часто на цьому ловлю. І один перед ким я буду відчитуватися саме перед Богом, я дякую йому за все. Ось, а ті люди, які пишуть, які критикують, це, звісно, круто, бо хвиля піднімається, люди починають діяти, хочуть завалити десь, можливо, мотивацію, мій рух. Ось, звісно, інколи це їм дається, коли там і так немає настрою, вони ще пишуть. Хоча я потім піду в церкву, бо помолюся, саме я знаходжусь в церкві євангелістів, тут в Іспанії, ми з дружиною ходимо сюди, молимось, прославляємо Бога, і він дає силу далі рухатись вперед, тому що критиків буде багато на шляху, і на твоєму шляху, і на моєму шляху, друже. Головне, щоб ти поставив собі ціль і діяв саме ціленапрямовано, бо багато людей не знають самі, що вони хочуть, і не розібравшись в своїх ситуаціях, в своїх проблемах, чи то сімейних, чи то фінансових, чи то якихось інших, хочуть лізти і вчити тебе. Ось, таким людям найкраще задати запитання, або попросити їх зробити те, що вона тобі рекомендує, ця людина. Наприклад, коли мені пише критик, ти би собі краще знайшов хорошого тренера, бо ти поганий оратор. Я кажу, а чому ти взявся поганий оратор? Ну, це моя суб'єктивна точка зору. Я кажу, дякую тобі за суб'єктивну точку зору. Насправді, я сам знаю свої недоліки ораторства. Дякую тобі за те, що ти ще раз звернув на них увагу. Ось, але сприймати їх як нові я не можу, тому що ти людина, яка не є зовсім експертна в цьому. Якщо б мені, наприклад, по ораторству написав Цхак Тентасевич, або, можливо, хтось з бізнес-молодості, або ж Тоні Робінс, які є в тому експерти, і вони справді дуже гарно озвучують це, або Володимир Мутян, його дружина, тоді я б, звісно, прийняв це і з поклоном сказав дуже дякую, я буду це удосконалювати. А коли говорить тобі людина, яка шукає просто можливість покритикувати, послай таких людей подальше, бо вони насправді забирають твій час, друже. Звісно, є конструктивна критика, якщо ти звертається експерт, доволі прислухатись і коригувати все. Дякую за увагу, ось такий міні-блог з відпочинку, а ми продовжуємо рухатись і насолоджуватись красою, яка саме в північній Іспанії. Па-па! Хочу ще доповнити один момент, дуже важливий, який почав спостерігати зовсім нещодавно, хоча раніше теж були цілі масонабору, але при цій цілі масонабору виділив 15 пунктів, а саме тому, що я зараз набираю, як ти знаєш, друже, без протеїну, без креатину, без БЦА, і мені треба компенсувати недостачу білків в крові, також амінокислот в крові, і, відповідно, глікогенове депо, щоб його заповнювати, відновлювати. Про це все мені треба думати і постійно доводити до того, щоб перед залом чітко прорахувати, коли мені вживати білки, в якому виді, як так зробити, щоб вони більше засвоїлись. Про це все я розповідаю на онлайн-трансляції в Інстаграмі, аккаунт romaniv.r3, який ти бачиш у цьому відео в лівому кутку. Тому підходь туди, записуйся, я буду ділитися з тобою тими фішками, щоб ти знав, як все-таки краще вчинити, щоб діяти, діяти і діяти в напрямку позитиву, друже. В напрямку позитиву. А зараз з тобою прощаюсь, до зустрічі. О, догі. Він чує, що я жирнію, він починає гавкати. Ось краса, по якій їздить поїзд. Вау! Не беріть з мене приклад. Сьогодні ми завітали в музей. Музей-тюрму. Ми можемо тут бачити багато чого цікавого. Своєрідне відволікання від цілі. І думаю, буде цікаво подивитися, але не настільки, скільки цікаво нам. Тому до зустрічі у спортзалі. Зараз проходить піджарка курочок, які ви бачили. Прожарюємо ми в олії стандартній, прості соняшникові. Я думаю, що калорійність, яка додається в курочку, вона теж дасть мені позитивну сторону при наборі. Але якщо ви на дієті, харчуєтесь, то вам краще їсти ось салатики, які зараз робить дружина. Туди тут буде трошки більше зелені, і все буде перфектно. Продовжуємо, рухаємось далі.